В рамках цієї роботи я хотів би нагадати, що взагалі-то Кабінет міністрів України, на відміну від всіх попередніх урядів, 6 серпня 2014 року, тобто в минулому році, ми вперше майже за десятиліття змінили встановлені державні соціальні стандарти в сфері житлово-комунального обслуговування. Тобто ми змінили норми споживання і привели ці норми споживання у відповідність до фактичного споживання громадянами України. І це була велика робота, яка була проведена разом з USAID, тобто з Агентством з міжнародного розвитку Сполучених Штатів Америки. Репорт був запрезентований всій країні. І в рамках цієї роботи ми зараз переходимо до другого етапу, який ініційований НКРЄ, урядом і профільним міністерством щодо подальших змін норм споживання енергетичних ресурсів. Значить, ідея, яка в уряду була півроку тому, яка зараз продовжується, ви платите тільки за те, за що ви споживаєте, а скільки ви споживаєте, треба було провести відповідний облік, і ми цей облік і аналітику провели, і за результатами опалювального сезону приймається рішення про те, щоб привести норми, які нараховуються на громадянина України, у відповідність до тих норм, які фактично споживаються. Щоб не було так, що споживають 10 кубічних метрів газу, а списують 20 кубічних метрів газу. І навпаки. З чим це пов'язано? Це пов'язано з однією найбільшою причиною і проблемою. З загального обсягу споживачів газу 93% від загального обсягу споживання газу мають лічильники, а 7%, які споживають природний газ, таких лічильників не мають. Проте на цих 7% припадає 2,5 мільйона громадян, ну тому що це, як правило, ті, які проживають в квартирах, і це, як правило, ті люди, які споживають дуже малий обсяг газу. Тепер ми приймаємо рішення про те, щоб при зміні норми споживання газу облгази були зацікавлені в тому, щоб якомога швидше поставити прибори обліку. І на цьому дискусія вся буде завершена. Скільки у тебе на лічильнику є, тільки за стільки і заплатив. Якщо облгаз не хоче це робити, тому що прибори обліку встановлюються саме за кошти обласних газів, то тоді розрахунок з такими облгазами буде за тими нормами споживання, які встановлюються Кабінетом міністрів України відповідно до закону. Окремо, тому я прошу, щоб сьогодні НКРЄ разом з профільним міністерством пояснили всю ідеологію, чому ми будемо настоювати тільки на одному. Людина буде платити за те, що спожила, а не те, що на неї списали. Наостанок щодо змін цін і тарифів на енергетику. Павло, у нас з вами завдання далі контролювати кожен день субсидії і ще раз субсидії. Тому що люди отримали заяви, люди отримали декларації, і тепер нам треба дивитися, яким чином наша бюрократія опрацьовує ці заяви і декларації. Вчора я мав зустріч з керівником профільного комітету, вони готові також допомогти в цьому питанні. Давайте підключимо так само і народних депутатів України з тією метою, щоб вони не брехали народу України про дешевий газ, думаючи про те, що вони, може, виграють місцеві вибори, а щоб говорили правду про те, що є правильні реформи, зроблені правильні речі, і треба тепер довести це все до пуття, щоб той, хто потребує допомоги від держави, той її отримав. А той, хто опалює 1000 кубічних метрів газу в елітному будинку, не буде отримувати дешевий газ. Все, халява закінчилась. Той, хто потребує, тому держава дасть. Той, хто має маєтки на мільйони доларів і користується дешевою соціальною нормою, він більше не буде користуватися цим. При перегляді норм я прошу також профільного міністра і керівника НКРЄ, щоб в запалі популізму не переглянули норми таким чином, щоб ті, хто найменш соціально захищені, щоб їм зменшили норму до того, що вони знову будуть платити більше. Тобто перегляд норми не має права стосуватись соціальної норми для соціально незахищених громадян. Порахувати все і довести до відома громадян. Норма переглядається тільки з тієї точки зору, що соціально незахищені верстви населення не підпадають під перегляд цієї норми, і їм далі постачається дешевий газ, як це було заявлено урядом.